Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бути орком до війни – це кричати про Київ за 3 дні і Ла-Манш за 2 тижні. Сьогодні це радіти просуванню на 150 метрів в Бахмуті, пише Віктор Андрусів. Бути орком до війни – це змушувати боятись весь світ. Сьогодні це з жахом прокидатись і читати новини. Чи ЗСУ не почали контрнаступ? Бути орком до війни – це кожний рік пафосно відмічати 9 травня з погрозами на весь світ. Сьогодні це відміняти паради і з жахом чекати українських прильотів по Москві. Бути орком до війни – це погрожувати ударом по Польщі за розміщення ЗРК «Патріот». Сьогодні це коли тебе викидають з приміщення російської школи у Варшаві мордою об підлогу. Бути орком до війни – це гульбанити в дорогих ресторанах Європи і співати любе. Сьогодні це плакати за замороженими активами і не мати можливості поїхати в Європу. Бути орком до війни – це вимагати, щоб до тебе ставились, як до США. Сьогодні це клянчити боєприпаси в Ірану і Північної Кореї. Бути орком до війни – це кричати «Не смішіть мої іскандери». Сьогодні це цілий місяць накопичувати ракети, щоб з 18 ракет 3 попали. Бути орком до війни – це піарити свої танки «Армата» та дідів героїв. Сьогодні це поставляти на фронт Т-55 і давати героїв гвалтівникам та педофілам. Бути орком до війни – це мати силу і вплив. Сьогодні це бути опущеним і обістраним на весь світ. Такую страну профукалі, також Андрусів додав. Продовження попереднього поста. ПАР попросив Путіна не приїжджати на саміт БРІКС. Бразилія, Росія, Індія, Китай і ПАР. Через ордер Міжнародного кримінального суду, тобто влада ПАР, має заарештувати Путіна, якщо він приїде. Це навіть не приниження, а реальне опускалово Путіна. Справа в тому, що БРІКС – це гордість і дітище Путіна. Заснована в 2006 році на економічному форумі в Петербурзі. Ця ініціатива задумувалася як альтернатива G7. Це дітище служило доказом багатополярного світу, і БРІКС ставили за мету обійти Захід в лиці G7. Тепер по факту член БРІКС визнав, що арештує Путіна, якщо він приїде. Як там в нас кажуть, що з'є русня? До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!